Апаратну нараду від 17 травня розпочали з урочистостей. Почесну грамоту Донецької облдержадміністрації з нагоди ювілею міський голова Вадим Лях, підгучні оплески присутніх вручив начальнику фінансового управління Ігорі Ковальову. Перейшли до розгляду поточних комунальних питань. Управління житлово-комунального господарства звітувало про завершення робіт з капітального ремонту на 4 об'єктах та початок робіт на 6 об'єктах. Це Світлодарська, 11-я, холодна вода. Університетська 53, система каналізації, і почтова 65, холодне водоснабження. Вулиця Васильівська 40, теж холодне водоснабження. Приступили на прошлой неділі на 6 об'єктам по капітальному ремонту. Це вулиця Труда 1А, холодне водоснабження, вулиця Торська 43, теж холодне водоснабження. Вулиця Університетська 56, холодне водоснабження, вулиця Дарвіна, мягкая кровля, улица Калинина 2, мягкая кровля, и улица Ясная 25, система отопления. За рекомендацією міського голови, за контролем якості виконаних робіт на об'єктах житлового фонду у складі робочої групи відтепер будуть стежити представники громади. Почались ремонти, як ви вже сказали, і кровлі, і водовода, водоснабження. Далі буде продовжуватися, створити робочі групи, совместно з ЖЕКами, щоб жителі міста, коли такі обращення приходять, могли контролювати якість робіт. Річ йде не про те, щоб кожен проходящий мимо старшого дому приглашати. Старшого дому, плюс, я думаю, 3-4 робочі групи із жильців вдома. Ну, кого не пожелають бачити в цій робочій групі по контролю виконаних робіт. Порозуміння з мешканцями поки не знаходить виконуючий обов'язки генерального директора Словміськводоканалу. Мешканці Черевківки в рамках засідання вдруге скаржаться на повітря в кранах замість питної води, за яке вони сплачують за приборами обліку. Крім того, на відкриті колодязні люки поскаржилася квартальна мікрорайону Словажмаш. Міське керівництво доручило розібратися у цих питаннях. Бригади водоканалу продовжують усувати аварії на водопровідних та каналізаційних мережах. За тиждень усунули 17 поривів, 14 витоків та 45 каналізаційних заторів. Крім того, водоканал радикальними заходами бореться зі злісними неплатниками. З 12 по 13 було осуществлено виїзд наших бригад по відключенню должників по частному сектору поселок Черевковка. 4 абонента на 6 тисяч гривень в общій сложності відключені, 4 абонента на 2800 гривень оплатили сразу же, 3 абонента на 2239 гривень отсрочка до 16.05. Производится контроль оплаты и, собственно говоря, чтобы не было возможности распломбировать тех, кого пломбировано. КП «Водознижения» активными темпами здійснює дорожню розмітку. В пріоритеті – відновлення пішохідних переходів біля закладів освіти. Сделано осевое по улице Коммунаров, Сользаводская. Подготовлено Лазановича, Урицкого. Сегодня готовит Шевченко. Точкование, погода позволить, сразу мы сделаем. По розмітці йдемо по плану. Поки ремонт доріг в Слов'янську не розпочався, комунальне підприємство здійснює підсипку вибоїн на дорожньому полотні слов'янських вулиць. За прошлі неділі зробили Турська, Свобода, Сользаводська, Героїв Труда. Ми підсипали, ну, до дощу держалось нормально, проїзд був нормальний. Що ж до доріг з ґрунтовим покриттям? Мешканцям таких вулиць доведеться запастись терпінням. Наприкінці літа міське керівництво планує придбати для Слов'янська новий сучасний грейдер, замість того, аби витрачати кошти на ремонт застарілої техніки. З проханням про надання допомоги у вирішенні неоднозначної ситуації до представників правоохоронних структур звернувся керівник КТП. В районі Мумовки мешканка перешкоджає роботі автобригад з вивозу сміття. Нам потрібна допомога в районі Мумовки. Женщина перекрывает нам дорогу, не дает работать. То есть машины заезжают, а выехать оттуда уже не могут. Я не знаю, с чем это связано, но ложится под колеса. Прямым образом. Работников туда вызывали, если можно, помогите нам. У Слов'янську в рамках виконання закону про декомунізацію мають перейменувати ще 30 вулиць. Підібрати варіанти нових назв губернатор Донеччини Павло Жебрівський доручив Вадиму Ляху. 30 вулиць міста Слов'янська ще предстоїть перейменувати, і він просить рекомендувати названня, тому що, в принципі, на сьогоднішній день по законодавству у нього право перейменування цих вулиць. Я делегировал эти права, раздал этот список по школам, попросил поучаствовать детей и родителей, чтобы на эти 30 улиц поступили названия. Когда у меня будет информация, обработаем ее, я сообщу о том, какие названия улиц будут мы отдадим в область для названия наших городских улиц. Там еще добавили, к сожалению, там добавил институт
по декоммунизации некоторые улицы, которые нам предстоит еще переименовать. Що ж до питань охорони здоров'я, санепідслужба знову наголошує на важливості проблеми активізації клещів. Укусів зазнали навіть діти, що відвідують дитсадки. Всього обратилось 38 чоловік. Визиває тривогу, що діти у нас покусані клещами вже на території дитячого садика. Це другий дитячий садик, 11-й дитячий садик, територія школи міста Ніколаївки і навіть на території міської клінічної лікарні теж зареєстрований укус клещів. Хотілося б, щоб руководители всіх предприятий обратили внимание на своєвременну уборку і розчистку кустарників, деревьев, ветки всякі різні поубирали б. Це та ж сама трава висока, з якої водиться. Тому що, якщо у нас вже на території садиків почнуть кусати, то ж, извините, куди ж вже далі нам йти? Завершилась апаратна нарада з запрошенням для мешканців та гостей Слов'янська – відвідати культурний захід. 21 числа, 21 мая в школі іскусств, 12 часов, у нас буде вокальний конкурс для молодих вокалістів «Первої ласточки». Вход свободний. Пожалуйста, приглашаем жителей города посетить это мероприятие.